Львівщини цього тижня показали своє життя представникам засобів масової інформації. Зокрема, в понеділок цивільні журналісти побували у 184-му навчальному центрі Національної академії сухопутних військ, 24-й окремій механізованій бригаді, що дислокується неподалік Яворова. Тут, в рамках польових тренувань, армійці проводили заняття з вогневої, тактичної, спеціальної підготовки, долали смугу перешкод та вправлялися на спеціальних тренажерах. Для нас не є приїзд журналістів неочікуваним, тому що ми абсолютно відкриті для журналістів. Ми навчальний центр, який входить до складу Академії сухопутних військ. Для нас одна з основних цілей – власне показати суспільству, кого і як ми тренуємо. Тому що це мобілізує українських юнаків та дівчат для того, щоб вони приходили до лав українського війська. Це надає змогу показати суспільству, коли витрачаються бюджетні кошти. Найбільше представників ЗМІ зацікавили заняття з вогневої підготовки, на яких майбутні розвідники навчалися діяти в парі та у складі групи. Все спокійно, злагоджено, аналізуючи помилки кожного та додаючи досвід інструкторів, які пройшли підготовку за стандартами НАТО та мають практичний досвід бойових дій на сході України. Дуже багато у нас в цьому році було створено навчально-матеріальної бази, тренажерної бази, смуг перешкод, яких немає аналогів в Збройних силах України. І в деяких питаннях ми навіть, ну, скажімо так, зробили набагато ліпше, ніж в провідних країнах Європи. Оглянули журналісти й умови проживання на полігоні та були відверто вражені. Казармені приміщення радянського типу відходять у минуле. На зміну їм прийшли кімнати у гуртожитках на 4-5 чоловік. Також медійники змогли побувати на заняттях, де військові опановують протитанкові ракетні комплекси. Спочатку теорія, потім сучасні тренажери в класі і вже за результатами заліків польова фаза. Зі схожою програмою вівторок журналісти побували в гостях у львівських десантників. Багато людей далекі від того, їм здається, що воно все якось само собою робиться. Само собою будується, само собою гроші виділяються, само собою виникає якась армія, якої в 14-му році не було, але само собою нічого не виникає. Я би там, якби наступний етап вивозу журналістів кудись на такі акції, я би журналістів хотів побачити, в тому числі і себе, і всіх решта, в дії. Там, прогнати їх через ту полосу розвідника, прогнати їх, ну, провести повну підготовку там, по стрільбі, що ми були в школі підготовки артилерійського складу. Попробувати, щоб журналісти тут на кухні щось зготували на самі, чи в них вийде так, як вони побачать. І тоді воно вже через власну практику буде зовсім по-іншому читатися в газеті, чи на телебаченні буде сюжет транслюватися. Анатолій Стельмах, Владислав Назаркевич, Мар'яна Маркевич, військове телебачення.